В останню путь провела військовослужбовця 35-річного Артема Задоянчука. Чоловік пішов до війська добровольцем 25 лютого 2022 року, розповідає колишня дружина Артема Руслана Задоянчук. 24-го вечора, коли я з ним спілкувалась, коли він мені сказав, що я візьму автомат і піду, це рішення було настільки виваженим, я навіть не могла спорити. От він вирішив, він сказав, і я сама допомогла йому зібратися, я завезла його в частину. Не хотів довго прощатись, вирішилось питання, поїдуть вони на лінію фронту чи ні, і він теж саме сказав, якщо будуть питати, чи поїдеш, я поїду. Руслана Задоянчук каже, чоловік писав вірші, грав на гітарі. Він просто принципово спілкувався українською і мені забороняв з мамою говорити російською, тому що просто сказав, що так не повинно бути, я тут в Україні і так має бути. Він писав вірші, і от... І навіть писав музику. В нього була мрія написати отой самий якийсь такий вірш, це, мабуть, усі творчі люди такі. Написати якийсь отой самий такий, який за душу візьме. Тіло Артема забрали після звільнення окупованої території, розповідає брат загиблого Антон Задоянчук. Каже, у місті Дніпро його поховали як невідомого солдата. Били його товариша на очах, і після того, як це відбулося, вони відступали і їх накрили градами ДРГ. І від осколочних ранень він загинув там на місці, як і 11 хлопців. Наші відступили з тих позицій, і пізніше, от коли було звільнення того напрямку під Ліманом, їх знайшли в лісі похованих, ну як похованих, їх орки прикопали просто. І вже потім по ДНК, от Руслана правильно каже, з другої спроби, дякувати Богу, виявили, що це дійсно Артем. Дякувати дозвол дали на екзумацію, тому що він був вже похований в Дніпрі. За словами Антона Задоянчука, у Артема залишився 12-річний син, батько та мати. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове в обласному центрі. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.